Мої вітання усім глядачам. Цифрова Україна в ефірі. Я нагадую, що це спільний телепроект парламентського телеканалу та громадської спілки «Хайтек Офіс Україна», в рамках якого ми обговорюємо цифрові перетворення в нашій країні. Про це і будемо говорити далі з гостем нашої студії. Це перший заступник міністра Міністерства розвитку громад та територій України Дмитро Живицький. Пане Дмитре, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, пане Дмитре, приємно констатувати, що цифрова трансформація вже визначена одним із головних пріоритетів розвитку нашої країни новою владою. Для досягнення цієї мети вже створено і профільне міністерство, у парламенті працює профільний комітет і вже навіть випрацьовується порядок денний цих цифрових перетворень. Як ви оцінюєте ці нові зусилля, нову потужність, чи пришвидшать вони кінцевий результат? Те, що стосується цифровізації країни, держави в смартфоні і інших задач, які поставлені президентом і прем'єром сьогодні перед керівництвом держави і керівництвом кожного міністерства, це, звичайно, по-перше, позитивна тенденція, по-друге, мабуть, треба було це робити раніше, але, можливо, чи не було політичної волі, чи не було розуміння, що це треба робити. Ми це, коли я ще працював в Сумській обласній державній адміністрації, зрозуміли це вже 3 роки тому розпочали цей процес цифровізації на рівні регіону. І тепер, я сподіваюся, що наш позитивний досвід в цифровізації області, в розвитку саме і смарт-технологій, і співпраця з Хайтек Офіс Україна буде частково і перенесений вже в роботу мою безпосередньо в Міністерстві розвитку. Пане Дмитре, я правильно розумію, що цифрові перетворення, вони не йдуть якимось іншим шляхом, тобто ті напрацювання, які були, вони беруться за основу і цей процес просто продовжується, примножується? Насправді регіональний рівень і державний рівень – це інші підходи, інші ресурси, як людські, так і фінансові, і абсолютно інші задачі стоять перед міністерством, ніж стоять перед регіональною владою. По суті, орган виконавчої влади на місцях виконує ту політику, яку формує міністерство і та законодавча база, яка формується Верховною Радою України. Основне і, мабуть, найважливіше – це те, що не ставити там цифровізацію і смарт-технології попереду процесів перетворення, які є в державі. Головне розуміти, що це є інструментом досягнення цілі і інструментом, одним з інструментів надання якісних державних послуг, які надає сьогодні держава громадянам України. Якщо ми говоримо там про реєстрацію бізнесу, чи, наприклад, той напрямок, який вже зараз опрацьовується нашим міністерством спільно з Верховною Радою, це підготовка відповідного законопроекту про цифровий кабінет забудовника. Коли сьогодні ми знаємо, що існує багато і зловживань, і проблем в будівельній галузі, коли буде відповідний закон, яким буде унормовано і урегульовано такий кабінет для будівельної компанії, де людина може, чи підприємство, чи керівник може отримати всі необхідні дозвільні документи, зможе отримати інформацію і комунікувати з державою вже через цей кабінет, і це прибирає певні корупційні моменти. Бо цифровізація і відсутність людського фактору в взаємовідносинах держави і громадянина, чи держави і бізнеса, чи якоїсь інституції, це паралельно і процес запобігання певним корупційним моментам. Перед нами, як перед міністерством, стоїть серйозна задача, по суті, оцифровки даних і інформації щодо ресурсів, якими володіють сьогодні громади, для ефективного управління. Оцифровка мається на увазі, це і обрахунок фізичний, фактичний, і оцифровка перенесення вже в електронному вигляді цієї інформації. Наприклад, ми зараз проводимо консультації з громадськими організаціями, відповідними об'єднаннями та асоціаціями органів місцевого самоврядування, асоціація міст, сільських селищних рад, малих міст України. І сьогодні вони вже формують для нас запит на розробку такої системи, для того, щоб сьогодні вся інформація в громаді була оцифрована. І починаючи там від президента, прем'єр-міністра, міністра, чи працівника обласної адміністрації, чи міської ради, там, сільської ради в ОТГ, можна було зайти на відповідний портал з відповідним доступом і побачити інформацію, які земельні ділянки, в якій кількості, в якій оренді, як сплачується
встановлюється орендна плата, якою комунальною чи державною власністю сьогодні володіє громада чи держава, як вона використовується, і можна потім уже регулювати і управляти надходженнями до місцевих бюджетів, до державного бюджету, тому що на рівні громади, я можу говорити предметно там про регіональний місцевий розвиток і розвиток громад, от на рівні громади інвентаризація і цифровізація всього майна і ресурсу, які є, це, мабуть, перший шлях, перший крок, фундамент для того, щоб щось почати розвивати. Бо не знаючи, чим ми володіємо, не маючи докладної інформації, ми не можемо далі управляти цими процесами. Тому це основне, і сьогодні саме запит є вже знизу від громад на цю штуку. Пане Дмитре, наскільки загалом цей процес є складним технічно? І тут, я так розумію, що без злагодженої координації на усіх рівнях тут неможливо буде досягти результату. Тут задача з одного боку проста, з іншого складна. Тому що, що взяти, наприклад, там спеціальний літак, обладнаний відповідними системами, для того, щоб нанести, зробити всю картину України, нанести всі земельні ділянки і зробити оцю картинку всієї держави, здається, просто. Але як це зробити в рамках кожної громади, як профінансувати виконання цих робіт, яким чином це буде виконуватись, чи там квадрокоптером кожна громада собі буде замовляти, чи набагато дешевше буде це зробити в масштабах всієї країни. Оце і треба пропрацювати нашому міністерству для того, щоб оптимізувати фінансування цих процесів і сформулювати технічне завдання спільно вже з відповідними асоціаціями для того, щоб правильно підготувати цей процес. Я думаю, що часу у нас не так багато і, мабуть, року у нас немає для того, щоб всі ці процеси зробити. Тобто треба дуже швидкими темпами. Дуже швидкими темпами, бо ми не зможемо потім далі рухатись, якщо ми цього не зробимо. Пане Дмитре, ви нам нагадали, пам'ятаємо, минулого разу в нашій студії ми з вами говорили про цифровізацію населення. Тоді ви були у статусі керівника апарату Сумської обласної державної адміністрації. Скажіть, на посаді заступника міністра, яким є коло ваших обов'язків, які головні завдання на цій посаді? Першочергово мої обов'язки – це регіональний розвиток, це формування політики щодо регіонального розвитку і формування пакетів проєктів і пропозицій щодо розподілу ресурсів на реалізацію відповідних проєктів. Це і таке кураторство щодо Державного фонду регіонального розвитку, це і формування і запуск повноцінних робочих агенцій регіонального розвитку вже в самих регіонах. І я це бачу наступним чином. Має бути проєктний офіс міністерства, який буде управляти цими пакетами проєктів, які будуть реалізовуватись безпосередньо міністерством. Це на регіональному рівні агенції регіонального розвитку, і в великих громадах це мають бути подібні до міністерства офіси управління портфелями проєктів, для того, щоб вони змогли реалізовувати проєкти вже в себе безпосередньо в громаді. Тому отакий триступеневий рівень управління проєктами, він дозволить напряму відбудувати вертикаль чи навпаки горизонталь. Мабуть, більше це буде горизонтальна система спілкування центрального органу виконавчої влади, регіонального і місцевого, для того, щоб налагодити цю взаємодію і швидко реалізувати проєкти щодо розвитку. Пане Дмитре, чи визначили ви головні перепони і виклики для себе? В першу чергу, мабуть, це недостатня певна освіченість сьогодні представників влади всіх рівнів, від яких залежать ці зміни. Тому ми будемо відпрацьовувати із нашими закордонними партнерами питання підвищення кваліфікації і навчання, починаючи від відповідних фахівців і керівників об'єднаних громад і закінчуючи фахівцями міністерства, тому що сьогодні всі повинні так думати в унісон, якщо можна так сказати, гармонізувати і формування політики, і реалізацію політики щодо регіонального розвитку. Ми в себе в області якраз в рамках цифровізації вже
уклали відповідну угоду з Асоціацією підприємств промислової автоматизації. Це ви про Сумщину, так? Да, Сумським державним університетом, обласна державна адміністрація щодо створення кластеру в промислових хай-тек. Сьогодні в Сумському державному університеті вже на виконання цього меморандуму, цієї угоди, створений Центр індустрії 4.0. І ми розуміємо, що нам треба з минулого, минуючи, мабуть, сучасний стан, переходити вже в стан майбутнього. Тому саме індустрія 4.0, сьогодні інтернет речей – це той напрямок, в якому Україні треба дуже швидко рухатись. І Сумщина стала свій час таким передовиком, маючи потужну навчальну і наукову базу. І я думаю, що ми будемо залучати цей досвід і для реалізації подібних проєктів в інших громадах. Це смарт-спеціалізація регіонів сьогодні, і вчора буквально відбувся круглий стіл щодо смарт-сіті, і буквально після того круглого столу я сформулював це. Те, що смарт-сіті – це насправді не тільки якісь цифрові технології, це розуміння спеціалізації міста, його ідеї, його стратегії. І якщо порівнювати з людиною, розумна людина – це не та, у якої там найкрутіший комп'ютер, а це та людина, яка може думати і яка може використовувати цей комп'ютер для того, щоб реалізувати, виконати якусь задачу. Те саме і смарт-сіті. Смарт-сіті – це не просто наявність, так, не, оцього, не просто да, електронний цифровий квиток там, чи якась оцифрована інформація, можливість оптимізувати всі ці ресурси. Чи електронний документообіг. Смарт-сіті сьогодні – це розуміння місцевої влади, комунікація до кожного громадянина, ідеї і стратегії розвитку їхнього міста там, чи території, і далі вже правильне використання цих цифрових технологій. А в цьому ми будемо вже допомагати. Сьогодні в нашому міністерстві, коли буде сформований повністю весь комплект заступників міністра, комусь з заступників буде делеговані повноваження і обов'язок саме займатися цифровізацією в частині регіонального розвитку. Тому задача така є, задача Кабінету міністрам поставлена, і я думаю, що в кожному міністерстві буде такий заступник міністра, це досить серйозне представництво, серйозний рівень відповідальності, де буде відповідальність саме за цифровізацію в певній галузі. Пане Дмитре, ви згадували досвід Сумщини, і дуже приємно констатувати, що в нас є регіони, є міста, які є певними локомотивами, драйверами цифрових змін. Але ваша, зокрема, посада, вона передбачає все ж таки масштабування вашого потенціалу на рівень всієї країни. Скажіть, чи є у нас перекоси з якимись регіонами, яким необхідно допомагати і підтягувати на рівень тих, які попереду? Перекоси, звичайно, є, і це, мабуть, перекоси в економічному розвитку, бо територія Але це України за собою тягне так і абсолютно розрізнена. Є прикордонні території, які граничать з країною-агресором, є які граничать з Європейським Союзом, абсолютно інші підходи. Є проблемні території, де не густо заселені території, це і українські Карпати. І сьогодні саме балансування і надання якісних послуг держави і вирівнювання економічного розвитку територій і добробуту кожної родини – оце теж одна із задач сьогодні нашого міністерства. Тому що ми маємо розуміти, що однаковий рівень послуг повинен надаватися незалежно від того, людина живе в горах, чи вона живе в великому місті, чи живе десь на віддаленому хуторі, для того, щоб держава була єдина і доступ до держави і державних сервісів був єдиний для будь-якого громадянина. Тому, якщо людині треба отримати якусь там довідку чи інформацію, чи подати якусь заявку, то має бути інтернет, має бути і технічна можливість, має бути і вміння користуватися цими послугами, або мають бути забезпечені мобільні офіси, які будуть виїжджати, наприклад, якщо це село, люди не можуть, не вміють і не хочуть, і вже вік користуватися цифровими ресурсами, то має держава сама приїхати до цієї людини і відповідні фахівці зробити це замість громадянина. Тому далі вже стоїть мета після формування оцих нормативів послуг, які повинні надавати сьогодні громадянину, мета розбудови інфраструктури. І цифрова інфраструктура, вона, мабуть, одна з основних сьогодні в державі для того, щоб можна було конкурувати. Чи під силу це державі? Наскільки це серйозний виклик?
У нас немає іншого виходу. Ми зараз знаходимося в тому часовому і просторовому вимірі, коли України немає іншого шансу, як розвиватися. Бо якщо ми не будемо розвиватись, то у нас є дуже серйозні загрози з півночі, сходу України. І окрім економічного розвитку і вирівнювання добробуту громадян в усій Україні, у нас загрози досить серйозні. Тому питання регіонального розвитку, питання реалізації сучасних цифрових технологій – це, мабуть, і питання вже національної безпеки. IT-бізнес сьогодні виступає партнером для держави, зацікавлений у тому, щоб ці умови вони дійсно були однаковими для всіх? На рівні держави я не можу сказати, бо в мене сьогодні тільки третій день роботи в міністерстві. Ще не було комунікації з українськими асоціаціями, об'єднаннями. Ми розуміємо, що ми не можемо напряму контактувати, чи це буде якась не зовсім правильна комунікація, коли з окремими підприємцями чи підприємствами. Це може бути, але глобально для прийняття рішення необхідна робота з інституціями і саме з професійними об'єднаннями чи громадськими організаціями, асоціаціями. Ми в себе в області, мабуть, 2 роки витратили на те, щоб нам повірили підприємства, підприємці, які працюють в IT-галузі, бо завжди вони сприймали владу, це таки на рівні України і на рівні нашого регіону було, ви нам не заважайте, ми самі собі працюємо, у нас все нормально виходить, тому не треба нам допомагати, ви тільки не заважайте. І 2 роки у нас був діалог, ми робили певні дії, кроки, організовували спільні заходи для того, щоб на рівних спілкуватися з представниками IT-галузі. От на рівні області нам вдалося це зробити і дуже приємно було чути на останній Ялтинській європейській стратегії, яка буквально на минулому тижні відбулась. Одна з основних тез була, що розвиток неможливий без довіри. І вже 3 роки тому, от працюючи в обласній адміністрації, я теж зрозумів, що виробив для себе такий слоган, мабуть, власний мій, «Від довіри до змін». Бо не відчуваючи довіру бізнесу до влади, влади до бізнесу, до громадських об'єднань, до інших інституцій, ми далі не можемо нікуди рухатись. Коли ми довіряємо один одному, то можна приймати певні рішення і владі. Сьогодні влада знаходиться в тому стані, коли треба приймати непопулярні рішення. І коли буде довіра, то ці непопулярні рішення, можливо, буде трошки гірше там певний час, але в такому більшому масштабі це дасть результати. Головне мати довіру і розуміти, що ага, зараз це робляться правильні кроки, потім буде краще. Тому без довіри ми не можемо говорити про подальший розвиток. Коли буде довіра сьогодні громад до міністерства, коли міністерство буде довіряти громадам і чути асоціації, і ті запроси, які вони будуть комунікувати з нами, ми їх будемо чути і розуміти, що це правильно, це треба робити, а не просто якісь їхні хотєлки. Пане Дмитре, чи вітаєте ви зусилля громадського сектору, який намагається створювати майданчики, координувати зусилля як бізнесу, так і органів державної влади усіх рівнів, як від місцевих, так і до центральних? Зокрема, знаємо, що ви від самого початку з хай-тек офісом. От наскільки перспективними можуть бути такі об'єднання? Однозначно сьогодні, мабуть, провідна роль є в громадських організацій, об'єднань, які об'єднують і фахівців, і бізнеси, і R&D, наукові установи. Бо система державного управління, на жаль, вона трошки повільна ще в Україні, вона не така сучасна, яким є сьогодні сучасний бізнес. І саме передова інформація і майданчики, які створюються сьогодні громадськими об'єднаннями, вони є абсолютно позитивними, ми їх будемо підтримувати. І вже там до виходу на роботу в міністерство, коли було прийнято рішення Кабінету міністрів про моє призначення, вже ми провели зустрічі з представниками хай-тек офісу, ми вже провели зустрічі з торгово-промисловою палатою ICC Ukraine, саме в частині цифровізації, для того, щоб залучити бізнеси, які працюють в цій галузі, залучити до роботи над змінами в Україні,
Україні і конкретно до регіонального і місцевого розвитку в громадах. Я вам дуже дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Бажаємо вам реалізації потенціалу вже у новому статусі, на новій посаді. Ну і завжди відкриті для діалогу і для спілкування. І завжди будемо раді почути результати вже по цьому напрямку. Дякую вам. Дякую. Дмитро Живицький, перший заступник міністра Міністерства розвитку громад та територій України, був гостем чергового випуску проєкту «Цифрова Україна». Дякую за те, що з нами. До зустрічі.